На Михайлівській площі перед зі згорілою російською технікою збираються люди з плакатами і фотографіями. За кожною з них – болюча історія викрадення. Людина, з якою забрали його в полон, сказала, що нам сказали «стій», ми зупинилися, положили нас на землю, почали бити, Ваню прив'язали до дерева, потім помістили в ангар. Анна розповідає історію зникнення свого чоловіка. Це сталося у перші дні повномасштабного вторгнення у селищі Димир на Київщині. Тоді ж викрали рідних її сусідки Ольги Манухіної. У мене в полоні знаходиться чоловік і син. Зайшли в хату, перевірили всі телефони. Нічого у наших телефонах нічого не знайшли. А на малого обгородили його 6 чоловік на вулиці, заставили його роздягнутися, перевіряли його тіло, тому що в нього татуїровки. І вони сказали, забираємо на допит. Зав'язали руки спочатку чоловікові, потім синові. І це все на моїх очах, на очах старшого, меншого сина, меншої доньки. Вони його посадили в БТР і вивезли. Сказали, через 2 години привеземо. І так і не привезли. Про подальшу долю своїх найрідніших людей жінки знають мало. Лише сухе підтвердження від Червоного Хреста, що бранці живі і перебувають на території РФ. Ці та історії ще півсотні цивільних ув'язнених увійшли до брошури «Голоси». У яких умовах утримують цивільних ув'язнених в Росії, можна лише здогадуватися. Коли я сказала, що не пам'ятаю номер мами, мені відповіли, ти звідси не позвониш, тож він тобі не знадобиться. Це голоси тих, кому все ж вдалося вирватися із російських застінків. Реальні спогади колишніх в'язнів країни-агресорки. Актори на мить приміряють на себе роль полоненого в руках ворога. Там був чоловік, якого вони сильно били. Я якось інстинктивно їм закричала. Відчувайте його, будь ласка. А ще вони включали нам свою кацапську музику. Ми її слухали цілими днями. І вони змушували нас підспівувати. Коли я вжилася в роль полоненої, то я відчула такий жах і страх, і тотальну ненависть до наших ворогів. Загарбники цинічно викрадають людей на окупованих територіях і вимагають обміняти їх на своїх військовослужбовців, а це прямо суперечить нормам гуманітарного права, наголошують правозахисники. Це держава-терористка, яка кожен з цих людей, для неї це просто важіль тиску на Україну. І тому так важливо в тому числі включати міжнародні різні механізми. Росія фактично створила новий вид воєнного злочину. Це нелегальне утримування цивільних на своїй території, в результаті своєї агресії. Тому вони мають бути звільнені без умов і будь-яких обмінів. Показ страшної і жорстокої правди про поводження з цивільними заручниками – один із небагатьох способів привернути увагу міжнародної спільноти до воєнних злочинів РФ. А тому перформанс про те, у яких умовах утримують цивільних українців у Росії, актори планують показати і в Гаазі, аби там побачили криваву і безжальну сутність російської армії і допомогли повернути кожного українця додому. На цій футболці зображений мій тато, та я хочу його швидше побачити вдома. Любимо, сумуємо і чекаємо. Дуже хочеться його швидше побачити. Ніна Коломієць, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».